Ми у Львові на фестивалі освіти, який називається «Вчителі майбутнього». Сьогодні 22 квітня і щойно закінчив читати лекцію Ілля Філіпов, який біля мене сидить. Він читав лекцію на тему, чи поглине онлайн-освіта офлайновий формат. І чому він це читав? Він є засновником чи співзасновником EdEre. Це українська онлайн-студія. Студія онлайн-освіти. І зразу він сказав, можеш зразу дати відповідь на це запитання, чи поглине, чи не поглине? Ні, не поглине. Не поглине. Якщо б могла поглинути, то вже б це зробило і радіо, і телевізор, і так далі. Не поглине, але є дуже багато бенефітів для використання онлайн-освіти в офлайному форматі. Саме про це. Власне, про змішання навчання ти зараз говориш, так? Так, частково так. Ти так. Вважаєшся за ним майбутнє, чи як? Ну, дивіться. Що це таке змішане навчання, як його? Окей. Тобто, багато хто думає щодо того, що потрібно використовувати в освіті якісь технології, але не розуміють, навіщо. Ну, потрібно, тому що це навички 21-го сторіччя. Насправді, коли ми кажемо про використання онлайн-технологій, про змішане навчання, ми кажемо про зміну взагалі парадигми викладання. Тобто є пасивно-декларативний стиль, коли сидить там 30 людей і одна людина їм все просто викладає, а є інший стиль, наприклад, застосування активних форм навчання. Групова робота, кейс-робота і так далі, і так далі. Це можливість залучити більше учнів до самого процесу. Ну і це по-перше. А по-друге, взагалі за дослідженнями там ЮНЕСКО, Microsoft, багато педагогічних статей західних є на цю тему, активні форми сприйняття матеріалу, це справді більш ефективно працює, ніж пасивний такий стиль. І тому ми кажемо про змішане навчання у контексті того, що онлайн-освіту можна використовувати в традиційному освітньому процесі. Так, змішане навчання – це якби опис форми такої. Так. Ну, ваш проект EdEre записав ряд онлайн-курсів. Так. Скільки це? Можеш трошки статистики навести? Скільки там годин, скільки їх переглянули, які популярні, які не популярні? Окей, ну, наразі у нас близько 3,5 мільйонів переглядів. Дуже різні онлайн-курси, тобто, наприклад, є онлайн-курс для вчителів початкової школи, там взагалі в середньому відео переглядають десь 100 з чимось тисяч разів, це дуже багато. Є там що онлайн-курси. Що означає в середньому переглядають? Ну, відео в середньому кількість переглядів. Ага. Одна відео, ясно. Так. Наразі у нас близько, саме на онлайн-курсах у нас близько 200 тисяч користувачів, на інтерактивних підручниках у нас десь 300 тисяч відвідувань в місяць на сторінках, і є ще різні спецпроекти. Якщо казати про... Так, про що ще треба сказати? Про онлайн-курси для школярів, мається на увазі. Скільки у вас їх є? У нас взагалі наразі безкоштовних онлайн-курсів на нашій платформі 17. Це найпопулярніший який? Найпопулярніший онлайн-курс для вчителів початкової школи. Це найпопулярніший курс взагалі, який б'є всі раціональні рейтинги, які ми могли взагалі уявити, всі прагматичну статистику і так далі. Тобто дивляться і батьки, і вчителі молодшої школи, і вчителі будь-якої школи взагалі, здається, ну, 125 тисяч переглядають. Тобто, але він розрахований для вчителів, щоб вони готувалися якби до... Це взагалі, це безпрецедентний випадок, коли онлайн-курс використовують для підвищення кваліфікації вчителів. Тобто всі вчителі, які набирають перший клас 1 вересня 2018 року, це 22 тисячі людей, вони повинні обов'язково пройти цей курс. Ага. Так, це обов'язковий етап підвищення кваліфікації. Круто. Ну і я ще читала, що власне оцей лайфхак, лайфхаки з української мови, це ще один ваш онлайн-курс, який теж безпрецедентний випадок. Він отримав, як це, погодження, рекомендацію Міністерства освіти так, і науки. Так. Він дуже крутий, ти сам мені сказав поза камерою, що ти його дуже любиш, так? Так, дуже-дуже люблю. Так. Розкажи, як взагалі відбулося це погодження? Прийшло до вас міністерство, чи ви до нього прийшли? Ні. Цікава ця історія. Звичайно, щоб погодити чиїсь матеріали,
міністерство не приходить до людей. Ну, якби до нас не приходило. Тобто ви до нього пішли? Ми пішли до Інституту модернізації змісту освіти. Це така абревіатура ІМЗОЄ. І саме туди ми вивантажили курс на диски, віднесли його туди, і його аналізувала 2 місяці комісія. І це став так перший масовий відкритий онлайн-курс, який отримав рекомендацію для використання в загальноосвітніх навчальних закладах. Ну, насправді так, курс дуже у цікавому форматі, тому що ми змогли вмістити українську мову та літературу за всю школу 30 відео до 15 хвилин кожне. Ми прописали методичні рекомендації по провадження цього школи. Потім ми ще випустили з видавництвом «Ранок» та «Освіторію», випустили підручник, друкований вже лайфхак з української мови. І це, ну, чим цікавий цей проект, те, що він був розрахований на школярів, це не академічний виклад матеріалу, це такий заснований на мнемонічних техніках динамічний такий матеріал. І перше відео там курсу з української мови переглянули 20 тисяч разів, останні 18 тисяч разів. Це дуже гарно для онлайн-курсу. Тобто, коли... Ніхто не... мало відпало, власне. Да, дуже мало відпало. Так, це там дуже крута динаміка. І насправді українську мову я також вивчав трішки по цьому курсу, адже у побуті я спілкуюся російською, але завдяки цьому курсу я більш-менш почав розмовляти українською. І також у тому числі. Ще скажи, скільки людей працює у вас в команді AdPro? І що у вас там плани які? У нас працює... Просто так, 17 курсів, якісь там купа переглядів, хтось там писав методичні матеріали. Таке враження, що у вас там, не знаю, офіс зі 100 людей. Ми просто працюємо цілодобово. Це секрет. Ну, насправді це так. Ну, у нас в Києві 18 людей. У нас 5 людей в Берліні. Це вся наша IT-команда, вона в Берліні. І голова дослідницької нашої частини, ну, R&D відділу, вона працювала у Чехії в дослідницькому інституті, зараз працює також в Берліні. Так. Тобто десь приблизно нас 25, плюс багато там волонтерів, тих, хто долучається, експертів і так далі, якщо так сумарно порахувати, то десь 100, але тих, хто якби фул-тайм працює там в Києві, їх 18 людей наразі. Добре, і сьогодні якраз 22 квітня ви запустили проект на спільнокошті, так що заходьте, шукайте. AdPro, як називається? Edera. А. Edera. Да, да. Це також гарна компанія, тому я розумію. Так. Окей, Edera, так, на спільнокошті можна зайти. Як називається ваш проект? Називається Edera освіта з любов'ю, онлайн освіта з любов'ю. Заходьте, підтримуйте, і можливо ще якісь онлайн-курси, ну не можливо, а точно багато онлайн-курсів вникне в нашу освіту, систему освіти, так? Є, так. Дякую. Дякуємо.